Суд через тарифи. Сьогодні Зарічний райсуд міста розглядав позов Олександра Чоботарьова з приводу визнання незаконним і скасування рішення виконкому про підвищення вартості проїзду у маршрутках. Суд дійшов висновку – рішення виконкому незаконне. Законодавець забороняє прийняття чи схвалення регуляторного акту, якщо проєкт регуляторного акту не був оприлюднений і відсутній аналіз регуляторного акту. Я надав розрахунок за період з 4.06 по 6.06. І значить, при тарифі у 4 гривні мої затрати збільшилися за 3 дні на 11 гривень. Якщо це там порахувати, наприклад, за рік, скільки вони можуть збільшитись, то це, в принципі, чимала сума. Позивачі посилаються на те, що зазначене рішення є регуляторним актом, а тому воно мало прийматися за процедурою, яка передбачена для прийняття таких актів. Перевезення врегульовані за конкретним договором. Тому і рішення відносно конкретного перевізника, відповідно до цих роз'яснень, немає норм регуляторного характеру. Є чіткі роз'яснення, що вказаний акт не є актом регуляторного характеру. Також закон про засади державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності передбачає можливість оскарження рішень, які приймаються уповноваженим органом. У теперішній час я сьогодні знайомився з матеріалами справи. В матеріалах справи немає жодних доказів того, що відповідне роз'яснення уповноваженого органу кимось оскаржувалось, було оскаржено чи оскаржується на теперішній час. З таких обставин я вважаю, що цей доказ є допустимим і повинен бути врахованим. У результаті суд задовольнив позовну заяву в повному обсязі, тобто визнав рішення виконкому про 4-гривневий проїзд для цього перевізника незаконним. У відповідача є 10 днів на оскарження. Перевізник «Фополійник» обслуговує маршрути номер 2, 9, 21 та 17А. Також у Зарічному районному суді міста Суми розглядають аналогічні справи по інших трьох перевізниках – це ПП «Согор», ТОВ «Престижлайн» та «Суми Пастранс».